Далі повідомлення за кордону. Росія збільшила кількість ракетних ударів по містах, контрольованих сирійськими повстанцями у північній провінції Сирії Ідліб. Це сталося після того, як повстанцям удалося збити російський Су-25. За даними агенції Reuters, один снаряд влучив у лікарню у місті Маарат-аль-Нуман. Повідомили про велику кількість поранених, у тому числі дітей. Постраждали також житлові квартали у містах Ідліб та Кафір-Нублі. За словами очевидців, під руїнами могли загинути десятки людей. І нагадаю, російський штурмовик Су-25 збили 3 лютого. Пілот катапультувався і був убитий у перестрілці уже на землі.